У Новгородківському районі провели триденний військово-патріотичний табір «Захисник Новгородківщини». Його учасниками стали майже сотня старшокласників та першокурсників 36-го професійно-технічного училища. Молодь вчилася самозахисту, бойовим прийомам, а також збирати-розбирати зброю, стріляти, орієнтуватися на місцевості та іншому. Подробиці далі в сюжеті Ольги Склярук. Навчально-польові збори для юнаків та дівчат організували на базі Тарасівського НВО в місцевому лісі. Тут облаштували військово-патріотичний табір із наметовим містечком. У нас вперше 40 дівчаток і 55 хлопчиків. Вперше ми розмістилися на ліс в лісосмузі. Діти проживають в наметовому містечку. Спробували ми вперше. Трішки погода нас смущала, але, як бачите, сонечко вияснилося, і роботі це не заважає. Дітки працюють зараз над підготовкою до обласного заходу, який буде проєкт «Захисник Кіровоградщини». Майже сотня учнів району проходять навчальні збори за 18-годинною програмою предмету «Захист вітчизни» та отримують навички до призовної підготовки. Трос не зачіпать, хлопці, за увагу, трос не зачіпать. За три дні хлопці проходять такий короткий курс молодого бійця. Саме головне – це ознайомлюються з бойовим автоматом і з військовою зброєю, потім із стрільба із пневматичної гвинтівки і фізична підготовка – це робота в парах. Защита від бойової зброї – це ніж, штик, пістолет. Поряд дівчата відпрацьовують психологічні вправи на довіру. Ходять із зав'язаними очима. Її проводять практичні психологи центру «Компас». Вправа на командозлагодження, на довіру, на розвиток інтуїції, щоб діти могли орієнтуватися раптом, наприклад, це темрява, чи ще якісь такі моменти, які можуть знадобитися. Плюс дуже велика і корисна користь цієї вправи в тому, що видно, як люди, кому простіше бути в команді, кому простіше командувати. Скажімо так, така вправа багатофункціональна. До роботи в таборі залучили вчителів, що викладають шкільний предмет «Захист вітчизни», учасників АТО, спецінструкторів з військової справи. Поки хлопці на швидкість збирають, розбирають автомат, дівчата вчаться з нього стріляти. Раз, два, автомат прижали і кувирок, три. Дуже все подобається. Перший раз таким займаємося, тому вражень, емоцій буде на місяць вперед, так це точно. Як вчаться дівчата, спостерігає очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко. Вже під час шикування кожен загін читає свою речівку. Другий загін! Ми, дівчата, перший клас! Пройшли школу, як спецназ! Дуже багато ваших однолітків пройшли через цю школу захисника Кіровоградщини, і я вам щиро дякую за те, що ви, власне, підтримуєте цей дух патріотизму, підтримуєте бажання дізнаватися як військової справи, дізнаватися справу культурну, історію, традиції нашого народу. Переконаний, що ви це все узнали, точно так, як і майже 2000 ваших ровесників впродовж двох останніх років, які були учасниками такого роду зібрань. Військово-патріотичний табір працюватиме три дні. На хлопців і дівчат ще чекають стрільби на полігоні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.